Сенсами люди, такі люди, сотнями, своїми висотками. Куда ж деться людям первого, другого сорту? А люди такі люди, сотнями. Тандемі зі своїми висотками сповнюють все сенсами, сенсами. Які люди сотнями в тандемі зі своїми висотками, герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Люди. Доброго тону, як за правилом доброго ременя, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого я міста. Я чекаю на своє гремі, мені просто нема де сісти. А люди такі, люди, тандемі зі своїми висотками, сотнями. Сповнюють все сенсами, герцами. Люди такі, люди. Люди такі. Льовенбрюке, Маріенбург, он Маріенберг, унді Маріенкапеле, он Маріенберг.